Мої вітання на календарі 16 липня, четвер. У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами інформацією про головні події доби. Тож сьогодні у випуску дізнавайтеся про таке. Важливі рішення, засідання сесії, карантинні питання, літургія під час пандемії, солодкий продукт, сезон збору меду. 30 років тому, 16 липня 1990 року, Верховна Рада УРСР ухвалила доленосний документ – Декларацію про державний суверенітет України. У преамбулі декларації підкреслювалося, що Верховна Рада УРСР проголошує суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки у межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Одним із головних положень декларації було положення про громадянство. Проголошувалося, що Україна має своє громадянство, де всі громадяни рівні перед законом, незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової та національної незалежності, статі, освіти, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять. Громадяни всіх національностей становлять народ України. Документ проголошував економічну самостійність України. У ньому підкреслювалося намір створити банківську цінову фінансову, митну та податкову системи, сформувати державний бюджет, а при необхідності ввести власну грошову одиницю. Зеленський вніс до Ради постанову про призначення нового голови НБУ. Постанова про призначення голови Нацбанку опублікована на сайті Верховної Ради. Володимир Зеленський пропонує нардепам призначити головою НБУ Кирила Шевченка, голову правління Укргазбанку. Проект постанови про утворення нових районів знято з розгляду Верховної Ради. Відповідне рішення було прийнято 15 липня на засіданні парламенту. Так, на прохання фракції «Слуга народу» питання про зменшення у 4 рази кількості районів в Україні було відкладено та знято з розгляду. Раніше ми повідомляли, що уряд вирішив поділити Закарпаття на 5 районів. Згодом, після звернення народного депутата Василя Петьовки, органів місцевого самоврядування, голови Закарпатської ОДА, у яких вказувалося про те, що Рахівський район відповідає всім методикам і має бути збереженим, Комітет з питань місцевого самоврядування рекомендував Верховній Раді утворити на Закарпатті 6 районів – Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Берегівський, Тячівський та Рахівський. Як розвиватиметься ситуація розподілом районів, повідомимо. У середу 15 липня відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ та ЕНС Закарпатської області. Закарпатський ОДА повідомляє, що рішенням комісії дозволено продовжити роботу закладів громадського харчування до 23:00 і усередині приміщень. Однак на Закарпатті залишається в силі обмеження щодо руху громадського автотранспорту на вихідних і свята та загальна заборона на курсування міжобласного рейсового регулярного автотранспорту. Також через велику кількість хворих на коронавірус дітей поки залишається обмеження щодо роботи дитсадків. В Закарпатській ОДА вирішили заборонити роботу ринків на Тячівщині, адже там на сьогодні у 319 людей підтверджено діагноз ковід. Піднімались питання, ініційовані нами, з приводу зняття деяких обмежень. Вони стосуються, в першу чергу, закладів громадського харчування. Це знято обмеження на функціонування ресторацій, в тому числі в приміщеннях. Тобто сьогоднішнього дня вони мають право офіційно використовувати і внутрішні приміщення. Ну і, звичайно, таке гаряче, найбільше питання – це пов'язане з обмеженням до 22 годин. Також ми обмеження зняли і підняли на годину, відповідаючи на чисельні запити представників ресторанного бізнесу, на сьогодні дали можливість працювати до 23 годин. Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на чергову 18-ту сесію, аби розглянути і затвердити нагальні рішення для забезпечення життєдіяльності краю. Зокрема, приділили увагу протипаводковим заходам та програмам соціально-економічного розвитку області, ситуації захворюваності коронавірусом, а також іншим нагальним питанням для Закарпаття. Детальніше у сюжеті.
почали, депутати Закарпатської обласної ради з наболілих питань. Зокрема, обговорили паводкову ситуацію у краї, адже загроза підтоплень залишається актуальною проблемою, а фінансування з боку держави за минулий рік взагалі відсутнє. Ми бачимо, що знову наш край почав потерпати від паводків. Це говорить про те, що протипаводка система почала зупинилася у фінансуванні і за рахунок тільки коштів обласного бюджету і коштів грантових проєктів, які ми залучаємо, ми не можемо вибудувати цілісну систему і починаємо руйнувати те, що вже зроблено. Тобто є пропозиція дофінансувати цю протипаводку систему, замкнути повністю гідрологію наших річок і захистити повністю населення від паводків. Приділили увагу і проблемам лісової та деревообробної галузі Закарпаття. Говорили про незаконні рубки, кадрове забезпечення, заборгованість по виплаті зарплат, нелегальну діяльність лісопилок тощо. Так, у ході перевірки виявили, що лише 8 пилорам працюють легально, а понад 500 працюють незаконно. За фактами порушень відкриті кримінальні провадження. Не розвивається навпаки, і в тому числі через запровадження схеми продажу лісоматеріалів через аукціони електронні, але з використанням незрозумілої нам з точки зору раціональності і економії біржі, яка має якісь комерційних бенефіціарів, яка сьогодні, на жаль, в Закарпатській області практично згубила виробництво і виробників місцевих, які мають нашу локацію, які сьогодні не можуть на через ці аукціони, через завищення цін, не можуть придбати матеріали і продати їх за законтрактованими обсягами і в Угорщину, і в Словаччину, в Румунію. Торкнулися проблем освітньої галузі, заборгованість по виплатам зарплат у районах, про готовність до нового навчального року в умовах карантину. Ще одне із найважливіших звернень, яке було зроблено Закарпатською обласною радою, це повернення габаритно-вагового контролю на наші дороги. Ви бачите, що зараз активно будуються дороги, але вже майже 3 місяці, як забрали з Закарпаття габаритно-ваговий контроль, і фактично ми боїмося про те, щоб ця робота і так важко залучені кошти на дороги Закарпатської області, щоб вони не були марно втрачені. Окремо зупинилися на ситуації з коронавірусом у краї. Зокрема, обговорили забезпечення обладнанням медзакладів не тільки першої хвилі, а й другої та третьої, які вже задіяні для лікування хворих на COVID-19, а також використання коштів обласного бюджету, виділених на ці потреби.3 мільйона вільних коштів на розвиток вони передали на виконання заходів щодо боротьби з розповсюдженням незаконної небезпечної хвороби. Практично половина фонду ми вже використали, в тому числі через закупівлю обладнання медичного, це і концентратори, це і ШВЛи, це і засоби індивідуального захисту, але маємо сьогодні ще резерв. Сподіваємось, або будемо готуватись до того, що восени Всесвітня організація охорони здоров'я нам прогнозує другу або вже третю хвилю. Готуємось, гроші ще є. Депутати затвердили пакетом низку майнових питань, результати виконання різних програм. Крім того, торкнулися реорганізації стратегічно важливих для краю підприємств. Зокрема, йшлося і про подальшу долю міжнародного аеропорту Ужгород. День маємо пропозицію про створення державного приватно-державного партнерства. З'явилися інвестори, які готові працювати із нами. Тобто це буде питання обговорюватися на наступній сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми готуємо, і для цього була створена наглядова рада у цьому підприємстві. Ми будемо готуватися до прийняття рішення, чи необхідно і чи достатньо відповідає критеріям державно-приватного партнерства цей інвестор. За нашим проханням депутати звернулись до Міністерства інфраструктури для передачі необхідного обладнання з державної власності
міжнародного аеропорту Бориспіль до комунального аеропорту Ужгород. Також затвердили звіт роботи Закарпатської ОДА за 2019 рік та звернення і клопотання депутатів щодо вирішення проблем краю. Загалом працювали понад 2 години і розглянули 65 питань порядку денного. На Закарпатті виявлено 54 випадки COVID-19. Один пацієнт помер від вірусу. Протягом минулої доби, 15 липня, за екстреною медичною допомогою звернулися 353 пацієнти, з них 34 з ознаками гострої пневмонії та 21 з підозрою на COVID-19. За добу, що минула, помер один хворий з діагнозом COVID-19. Загалом з початку пандемії в області померло 143 пацієнти із діагнозом COVID-19. На час карантину Українська греко-католицька церква надала вірянам диспензу – звільнення від обов'язку фізичної присутності на божественній літургії. Проте зараз, коли карантинні обмеження дещо послаблені, богослужіння проводяться майже у звичному режимі. Яких правил все ж треба дотримуватися – дивіться у наступному сюжеті. Через карантинні обмеження деяких змін зазнали і богослужіння у церквах. Деякі служби проводяться онлайн. Проте поступово, дотримуючись усіх правил для захисту свого здоров'я, віряни навідуються до церкви. Мусимо дбати в місцях, де є велике скупчення людей, щоб зберігати всі норми карантину, маски, дотримуватися дистанції. В церкві ми пропонуємо різні дезінфікатори на всіх куточках храму, щоб люди, дотримуючися дистанції, могли вільно перебувати на вулиці, на подвір'ї храму і бути учасниками служби Божої, і щоб не утворювати скупчення в самому храмі, і щоб дотримувалися всі дистанції. І ми про це дбаємо і просимо, щоб вони мали так само взаємну відповідальність. У деяких храмах, щоб убезпечити парафіян, зробили більшу кількість богослужінь. Так, звичайно, що деякі великі центральні храми, вони зробили можливість, щоб було більше кількість богослужінь, і це допомагало уникнути скупчення людей. Але на теперішній час є гарна погода, і багато людей просто можуть перебувати на вулиці, дотримуючися дистанції і не наражаючи ні себе, ні когось на небезпеку. Зараз причастя на сповіді проводиться так само, як і до карантину. Головне – дотримуватися карантинних обмежень. Це не змінювалося і не змінюється. Таїнства церква уділяє. І ті таїнства, які просять люди, ми уділяємо як сповідь, так і святе причастя постійно. Явно, що дотримуючися дистанції і карантинних вимог, як з боку парафіянина, так і з боку священника. Україна чекає від Словаччини завершення процедур для угоди про аеропорт Ужгород. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба обговорив зі словацьким колегою Іваном Корчуком питання про відновлення функціонування міжнародного аеропорту Ужгород і стан роботи над проєктом двосторонньої угоди про регулярне авіасполучення. Корчук запевнив, що робота над угодою є пріоритетом для словацької сторони з огляду на попередні домовленості підписати документ під час офіційного візиту президента України Володимира Зеленського до Словаччини, який запланований на осінь. Як відомо, злітна смуга Ужгородського литовища закінчується на кордоні зі Словаччиною. Літаки злітають і заходять на посадку через повітряний простір Словаччини. Для повноцінної роботи аеропорту Ужгород необхідна міжурядова угода між Україною та Словацькою Республікою, яка має визначити умови використання визначеної частини повітряного простору Словаччини. Гарні новини для тих, хто планує відпочинок у Єгипті, Албанії чи Болгарії. Відтепер ці країни внесені до зеленої зони, тож після повернення з них не потрібне тестування або ізоляція. Як повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій, 15 липня уряд змінив критерії щодо країн, які належать до червоної зони. Тож Єгипет та Албанія потрапили до зеленої зони. Таке нововведення значно полегшить життя тим, хто запланував літній відпочинок у цих країнах. Водночас зверніть увагу, що рівень захворюваності на COVID-19 у Єгипті та Албанії не впав. Але Міністерство охорони здоров'я змінило критерії для поділу країн на червону і зелену зону. Тепер, як і в ЄС, до уваги береться показник інцидентності – кількість нових випадків захворювання за останні 7-14 днів, а не кількість активних хворих на 100 тисяч населення.
Сполучених Штатах починають перші масові випробування вакцини від коронавірусу. Результати ранніх досліджень опубліковані і свідчать. В піддослідних виробляється імунітет, а побічні ефекти несуттєві. Вакцину протестували на 45 добровольцях. Вона двохдозна. Спочатку розігріває організм, а потім сприяє виділенню великої кількості антитіл. Між введенням доз має пройти місяць. На Закарпатті затримали автобус із незаконними мігрантами. Транспортний засіб, яким громадянин України від 7 жителів Шрі-Ланки без документів, зупинили сьогодні після 7 ранку в Ужгородському районі. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Затримання відбулося в рамках спільних профілактичних заходів з протидії незаконній міграції. Ці заходи проводили офіцери оперативно-розшукових підрозділів Західного регіонального управління Держприкордонслужби та за їх інформацією. Спільно з військовослужбовцями Чопського прикордонного загону та представниками управління патрульної поліції в Закарпатській області. Як з'ясувалося, громадяни Шрі-Ланки планували незаконно потрапити до країн Європейського Союзу. В Угорщині затримали банду контрабандистів, які літаком доправляли контрабанду з України. Крім того, що контрабанда спустилася парашутом, угорська сторона стверджує, що неодноразово таким чином порушувався повітряний простір країни. Контрабандисти у нічний час використовували літак або дельтаплан, аби перевозити сигарети через кордон. В Угорщині вже затримали ймовірно причетних до такої схеми, а також виявили 26 тисяч пачок сигарет посеред поля. Під час обшуків у затриманих осіб будинку було виявлено ще наркотичні речовини, тепловізори та камери спостереження. При підрахунках збитків угорська сторона нарахувала суму у 50 мільйонів форентів, а затриманим загрожує до 8 років в'язниці. В кінці квітня цього року Іршавщиною пройшовся нищівний буревій. Тоді, окрім приватних об'єктів, сильних пошкоджень зазнало чимало об'єктів комунальної власності. З поміжних районний будинок творчості, де вітром знесло дах. Чи вдалося ліквідувати наслідки стихії, знають наші журналісти. Обірвані лінії електропередач, повалені десятки дерев, зруйновані теплиці, зірвані дахи з приватних будинків та об'єктів комунальної власності. Це наслідки квітневого буревію на Іршавщині. Буревій у нас тоді дуже великої наробив біди. Це і по першій школі, особливо по гімназії, по другій школі, в дитячих садках повиривав дерева, зніс дахи і дашки на дитячих ігрових спорудах, на корпусах окремих, позносило парапети, зносило шифер. На одному з житлових будинків метрів, квадратних метрів, десь до 40, знесло дах. У будинок творчості практично 70% даха здуло, вивернуло і викинуло наперед. Дах 30 років тому роблений. Зі слів Степана Бобика, станом на сьогодні наслідки стихії практично ліквідовані. З-поміж усіх об'єктів хотілося б виділити Іршавський міський центр позашкільної освіти. Він постраждав чи не найбільше. І другий, перший поверх по стінам все затікало. Тобто рядом біля музею ми також переживали, щоб ці цінні речі, які знаходяться внизу, антикваріат, щоб він не дай Бог, нічого з ним не сталося. Оскільки центр зазнав найвідчутніших пошкоджень, то й ресурсів на його відновлення необхідно було більше. У нас було два варіанти. Перший варіант, ми швидко зробили проєкт. Проєкт був 370 тисяч. Тобто це, тому що, ну ви покажете телеглядачам, в якому стані був дах, якого зняла бляха. Ну, коли подивилися певні спеціалісти, сказали, що з цього не буде толку нич. Знайшовся майстер, каже, а я це відновлю. Тобто по проєкту, якщо новий стилочний метал 375 тисяч, а коли взялися майстри за це, тобто ми відновили ту жесть, усе поклали. Ну, докупились ми, ну, може, там 30 квадратів, там небагато метрів квадратних докуплено. Було нової жесті на парапети, що ну, не підлягало відновленню. То вийшло до 100 тисяч. Наразі всі ремонтні роботи в центрі позашкільної освіти завершені. Проте у зв'язку з карантинними обмеженнями заняття тут поки не проводять. Але до нового навчального року активно готуються. І на вихованців установи чекає приємний сюрприз. Завдячуючи народному депутату Валерію Лунченку, ми отримали подарунок, ноутбук, проєктор і великий екран, що дітям зараз буде набагато цікавіше проводити різноманітні вечори або якісь години відпочинку, навіть можна так сказати. Невдовзі для комфортнішого перебування тут учнів у будівлі планують замінити вікна.
В селищі Ясіня на Рахівщині для молоді в приміщенні клубу облаштовують молодіжний хаб. Там вже проведені ремонтні роботи і невдовзі очікується відкриття. Більше про креативний простір «Креденс» дивіться у наступному сюжеті. В селищі Ясіня на Рахівщині триває ремонт у приміщенні будинку культури. Там облаштовують креативний простір «Креденс». Автори ідеї кажуть, що свідомо не називають це молодіжним простором, адже будуть орієнтовані у своїй роботі на різні вікові категорії. Проведення виставок, зустрічей, конференцій, лекцій, кінопоказів, волонтерська діяльність – все це стане можливим у «Креденсі». Чому «Креденс»? Тому що от ззаді нас є така шафа, яка називається не шафа, а «Креденс». В ній дуже багато таких шуфлядочок, і так буде, так само буде відбуватися в нашому «Креденсі». Яку шуфлядочку відкриваєш, різні події, і кінофільми, і різні лекції, і все, що буде бажати молодь проводити в нашому просторі, зможуть проводити. Близько року тому громадська організація взяла в оренду частину місцевого будинку культури. Перебував він не в кращому стані, наразі тут триває ремонт. Зараз ми що змогли зробити? Тобто це тепла підлога, яка знаходиться от залитою стяжкою. Ми помалювали оцю стіну, частину оцих стін ми повністю мусили їх бути зняти, бо вони були покриті грибковим таким пліснєвою, повністю зашили стелю, бо стеля також була відсутня. Ну, тут фактично чого ще не вистачає. Це покриття самої декорації. Так приміщення виглядатиме після ремонту. Хочеться зазначити, що використають у декорі і місцеві гуцульські елементи. Така в нас ідея є не просто зробити креативний простір, він має бути, так як ми знаходимося на Гуцульщині, він має бути з такими гуцульськими нотками. У нас мають бути колони з вишивкою, оця стіна, яка позаду мене має бути намальований, художник має зробити нам гори такі в тумані. Тут так само має бути вирізблене пано з нашими такими автентичними малюнками гуцульською такою вишивкою. Через карантин є невеличкі запізнення зі здачею об'єкту в експлуатацію. Проте орієнтовно за місяць креативний простір мав би запрацювати. До речі, деякі івенти тут вже проходять. Запросили до себе проект «Будуємо Україну разом». Разом ми зробили з ними, планували зробити буртабір, який мав проходити 2 тижні, але в зв'язку з карантином. Карантин дніс свої, як казати, корективи. І ми вирішили провести такі, як 10 днів бурчиків. Все в межах діях межу карантину, до 10 людей, масковий режим, соціальна дистанція. Варто додати, що діятиме «Креденс» на безоплатній основі, а отже буде доступний для всіх категорій населення. У пасічників починається сезон збору липового меду. За словами бджолярів, цього року погода в першій половині літа була не надто сприятлива, тож літо поки не тішить гарним врожаєм солодкого продукту. Які роботи зараз проводять на пасіках – дивіться далі. Тримає власну пасіку пан Федір вже понад 35 років. Каже, завдяки продуктам бджільництва, які систематично споживає, має гарне здоров'я. Сам коштує та й іншим радить. Особливо зараз, у період пандемії коронавірусної хвороби, укріпити свій імунітет медовою продукцією. Я всім рекомендую обов'язково зараз. Є така якби настойка воскової молі, воно дуже ефективно, що зв'язано з бронхами, легкими, розумієте? І там іде певна пропорція, суміщається з медом. У медові є глюкоза, яка навіть через слизу проходить і дуже лікує бронхи, розумієте? На пасіці у пана Федора живе до 150 бджолиних родин. Зазвичай за сезон збирає до тонни меду. Втім, популярністю користується не лише цей солодкий нектар, а й інші продукти бджільництва. Бувало так, що тонну, навіть було більше, як то, всього, всіх зборів мав на увазі. Квітковий пілок беруть примерно, забирав у 25-30 трьохлітрових банок, тому що його вже за рік не можу більше реалізувати. А на будущий год він тіряє лікувальні властивості, розумієте, треба кожен раз свіженький собирати. Саме квітковий пилок є сильним, а головне – натуральним імуностимулятором. Щоб забрати квітковий пилок, купується такий устройство, так званий пульцеулавлюватель. Пчолка єлі-єлі пролізає через цю дирочку, стягує то і падає в другу коробку. І отсюди ми вже забираємо, є вдома сушка. За словами бджоляра, цього року погода не дуже сприятлива. Низькі температури, вітер та дощі ускладнюють роботу бджіл по збору нектару та пилку з весняних медоносів. Тож літо поки не тішить гарним врожаєм солодкого продукту. У цьому році погодні слави не дали забрати, але мав такі, як коли ці сади цвітуть повністю, потім ожина, дика малина, іван-чай, клевер, такі цвітіння з різнотреви входять.
і липа з різнотрав'ї. Ну, зараз, якщо буде хороша погода, то ще буде августовський мед. Вже днями пан Федір розпочне збір липового меду. Зараз, за словами пасічника, він якраз дозріває. Мед, який ще не запечатаний, вважається незрілим медом. Коли вони його донесуть і так запечатують, тоді його вже можна забирати. Бачите, він так блистить сюди повністю. Про своїх бджіл пан Федір піклується так само, як про свою власну родину. Сміється, пасіка – дійсно його другий дім. Для того, щоб комахи не відлітали далеко у пошуках води, Федір Іванович влаштував на території пасіки 6 ось таких поїлочок. Зараз комах тут приблизно 30. Є, як бачимо, місця вистачає для всіх. Чоловік сподівається, у другій половині літа буде менше дощів та більше сонця, щоб бджоли змогли сповна потішити ароматним серпневим медом. На сьогодні у мене все, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Розгляд справи, судове рішення, земельні наділи, шанс для пайбаків. Добігає кінця випуск програми «Час». У студії працювала Світлана Бубуська. Новини підготували мої колеги. Дякую за увагу. Всім гарного вечора та тільки приємних звісток. До зустрічі!